Такий довгоочікуваний, такий хвилюючий. Сьогодні останній дзвоник пролунав для майже 40 тисяч маріупольських школярів. З них трохи менше 2 тисяч – випускники. Перший дзвоник для першачків, останній для 11-класників. Олена – випускниця. Каже, шкільне життя промайнуло непомітно. Мені здалося складно. Кожен рік був особливим. І випуститися зі школи – то щасливий день. Зачем грустити в такий прекрасний день? Хвилюючий день сьогодні і у Сашка. Він теж випускник, але 4-го класу. Цей рік для хлопця був продуктивним. Я виграв фотоконкурс 2 рази, отримав 2-е місце і 3-е місце. Отримав похвальний лист за активну участь в школьній програмі. Поки учні радіють закінченню навчального року та канікулам, директор Володимир Стаценко називає останній дзвоник сумним святом. Ежегодно нам приходится прощаться с нашими выпускниками, с 11 классом. Поэтому немножечко, конечно, грустно расставаться, потому что мы к ним уже прикипели, как к своим родным детям. А ось для першокласників останній дзвоник лунає вперше. І хлопці, і дівчата у захваті. Не знаю, как сказать. Ну, не нравится. Последний звонок. Валерія Семічихіна, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало».